Білгород, ще про це місто я згадував. Значить, після роботи ППО там пожежі та перевернуті автомобілі. Про це повідомляють, ну, по-перше, губернатор цієї області російської В'ячеслав Гладков, Міноборони Російської Федерації і кілька телеграм-каналів. Я там посилатися не буду. Суть така, значить, близько 20 хвилин тривала тривога в місті, є фото, відео підтвердження, де там щось там димить, ушкоджені автомобілі. Ну і за інформацією російського Міноборони, значить, засоби ППО збили над містом нібито 8 снарядів РСЗВ «Вампір» і 2 безпілотники. Я вас, може, на початок так широко попрошу про саму реакцію, тому що там час від часу ясно, що щось таке ставалося, але тут нагромадження фактів маємо. По-перше, росіяни говорять навіть про нібито той калібр, який був випущений, та це перше. Друга історія, ми пригадуємо кілька днів тому ось цю апеляцію, звернення та до мешканців Білгорода, до мешканців Курська від російського добровольчого корпусу про те, що краще вам зараз в тих містах не перебувати. Це пов'язано? Очевидно, це пов'язано, що дехто там попереджав, що не варто перебувати в тих місцях, але, знаєте, росіяни вважають, що це б'є ЗСУ за допомогою РСЗВ «Вампір». Вони так заявляють. Дальність РСЗВ «Вампір» 20 кілометрів, все ж таки від кордону до Білгорода трошки більше відстань. Навряд чи це б'ють ЗСУ. Ну от, ну але я кажу, споживач російський, він там, значить, все переварить. Я думаю, що от варто було б скористатися цим попередженням, які оці невідомі сили, добровольчі підрозділи, значить, видавали в ефір стосовно евакуації, і хтось не скористався цим попередженням, і тепер він бачить от подібні проблеми. Там я сьогодні бачив відео, там людина там бігає по автобусі зупинці, кричить, що там влучання вибухнуло там і ще щось сталося, і люди там знімають машини, які горять і перевернуть. То треба було скористатися цією рекомендацією та виконатися з Білгорода. І тепер, ну, що ти тут зробиш? Як кажуть, Білгород обстрілюється кимось, хто ці рекомендації надав. Це представники РДК. Це громадяни Російської Федерації. Ну от, вони, як вони самі повідомляють, зайшли на свою землю, щоб взяти участь в виборах. Вони хочуть ці вибори зірвати на теренах Білгородської та Курської області. До чого тут ЗСУ? Питання виникає. Ну, тобто, фактично, який головний елемент, принаймні я його виділяю, я не знаю, як ви на це подивитесь, йдеться про застосування зброї громадянами Російської Федерації з території Російської Федерації. Тобто РДК діють з російської території, так направду. Вони не провадять своєї діяльності з території України. А відтак це, ну, така ніби, якщо ми на це так дивимося, внутрішня історія. Ну, по великому рахунку так. Громадяни Російської Федерації мають право зайти на територію Російської Федерації, мають право на повстання, мають право на протест. Зараз, очевидно, ми можемо розсіювати це як повстання проти путінського режиму, так само, як вони про це, до речі, заявляють. Вони кажуть, що вони прийшли на територію Російської Федерації для того, щоб позбавити Росію путінського режиму, скоротити йому вік, як кажуть, і таким чином знищити, значить, путінську владу. Це можна розцінювати як повстання, на якої на право на повстання має будь-який громадянин будь-якої країни, даного випадку Російської Федерації. Зараз вони маневрують в цьому маленькому пентіксі. Ви бачили цю карту, яку вони там намалювали, значить, тих районів Курської та Білгородської області, де вони попереджали про удари по позиціях російських військ. Зараз там відбуваються маневри, зараз там відбувається обмежена військова операція, як вони самі її назвали. І вони там діють в такий спосіб, вважаючи, що таким чином вони можуть, значить, укоротити вік владі Путіна. Ну, це їхні плани, це їхні дії, вони мають право на подібні дії, оскільки вони вважають цей режим деспотичним і терористичним, в принципі, як це вважаємо і ми, ворожим режимом. І от таким чином вони зараз діють, і їхнє право це таким чином діяти. Щодо реакції Кремля, з'явилася вона ще до цих новин ранкових з Білгорода, значить, про що говорить Владимир Путін, інформація зі вчора, напередодні з'явилася, говорить про те, що нібито все те, що зараз відбувається в цих двох областях, це спроба зірвати вибори. Зрештою, РДК про це самі говорять, але разом з тим такі дії, говорить він, не залишаться безкарними.
У нас є, каже, постраждалі серед мирних громадян, усім їм та їхнім сім'ям буде надано всю необхідну допомогу і так далі. Одним словом, щодо мирних, це питання, чи можна взагалі цьому вірити, та? А от щодо відповіді, ну, вона така ніби оптична, про що може йтися, чим він лякає фактично? Ну, тут лише одне спадає на думку, це обстріл у відповідь. Вони ж вважають, що це ЗСУ працює. Ну, так воно і є, на жаль. Тобто, я думаю, що так воно буде продовжуватись. Вони ж вважають, що ЗСУ працює, що це не громадяни Російської Федерації повстали проти терористичного путінського режиму. Вони вважають, що це робить ЗСУ. Ну, відповідно, на жаль, очевидно, може бути обстріл української території з боку Росії. Подібна відповідь, як кажуть, напрошується. Яким чином вони, значить, залучать до відповідальності, притягнуть до відповідальності цих добровольців з РДК, Легіон Свободи Росії, там, чи Сибірський батальйон, і я не думаю, що це їм дасть. Ну, от, тому, на превеликий жаль, очевидно, вони будуть відповідати ударом по території України. Що для нас не є новиною, знову ж таки, мені здається, що це теж ключове, тому що вони навіть тоді, коли ось цієї діяльності на території Росії не було, вони все одно вдавалися до обстрілів, до масованих обстрілів. Можемо згадати, ну, наприклад, там грудень, кінець грудня минулого року, перші дні січня поточного року. Тобто, фактично, нас цим не здивувати. Ми і так до цього готові. Ну, тобто, в чому тоді реакція? На превеликий жаль. Саме таку реакцію варто очікувати. Воно і до цього часу було, навіть коли ми не чули про РДК. Ну, давайте згадаємо зиму 22-го року, наприклад. Ну, знову ж таки. Хто тоді чув про РДК? Ніхто тоді про цю структуру не чув. Вона там з'явилася трошки пізніше в інформаційних повідомленнях. Але так само були обстріли, так само були трагічні події, так само були жертви серед мирного населення. Чого вони ще можуть придумати? На превеликий жаль, я думаю, нічого більшого.